15 хвилин буде доповідь, яка стосується співпраці між русинськими громадськими організаціями. І тут уже я хочу відзначити, сьогодні було в нас 4 робочі мови. Це, я нагадаю, словацька мова, українська, російська, англійська. І буде 5-та мова русинська, для того, щоб ми легше сприймали доповідь нашого колеги Юрія Шиповича, який є представником організації Русинський культурологічний клуб. Я зачитаю буквально 6 рядочків. З Юрієм Олександровичем у нас вчора була дискусія, тому присвящається нашому декану. У нас фійовка, у вас шухлядка. У нас машлик, у вас краватка. У нас піпа, у вас люлька, у вас індик, у нас пулька. У нас цимбали, у вас бандура, у кожного народа своя жура. Дякую. Передаю слово колись. Презентація підписана українською мовою, щоб ви могли краще сприймати. Ну а я, з вашого дозволу, хочу зачитати доповідь на русинській мові. Ну, бачимо, що вийде. Комунікації між русинськими суспільними організаціями Восточної Словакії і Закарпатської області України мають досить чітову історію. Із часу Першого світового конгресу русинів дали СКР, який пройшов 23-24 марта 1991 року в Варші Межелаборці на Пряшовщині, зачалася і фунгує додниз співпраця у широких галузях між словацькими і закарпатськими русинськими організаціями. Вартовало б обернути позор на тому, що надниз український БУК в рамках СКР представить Закарпатське обласне об'єднання Краєвое общество подкарпатських русинів. Голова Микола Боберець надали Кокон. У співпраці з Закарпатським обласним научно-культурологічним обществом імені Олександра Тухновича. Голова Юрій Продан надали общество імені Олександра Тухновича. Словацький БУК презентує русинського рода на словенську. Голова Мартін Караш надали РОС. В співпраці Словацьку асоціацію русинських організацій надали САРОН. Їх представляв декілька русинських організацій. Водночас названа співпраця в рамках СКР має дещо ширшу географію. Так, 9 держав, які є членами СО Світового форуму, за договореністю проводять у себе кожнорічне свято День Русина. В кожній державі свято може мати свою назву і присвяту, а його зміст є тот самий. До приміра, у рамках СКР в марті відбувається День Русину в Румунії, в апрелі фестиваль «Я світу злів Помпецький дом на Закарпатті, Україна», в маю в Варші Криниця, Республіка Польща, фестиваль Бієнале, приурочений Лемковському малярові Никифору Дробняку. На початку юнія Духновичі Пляші у Словакії, в кінці юнія, початку юлія фестиваль Червена Ружа в Сербії, на початку октября фестиваль Кеть Голубиця Лицела в Хорватії. На ці святкові дійства з'їжджаються члени Світової ради русинів СКР і в рамках із різних держав проводяться засідання, які супроводжуються виступами фольклорних рокашів, відбуваються зібрання російських писателів книжним базаром. СКР із 2010 року за особі заслуги в розвитку русинської культури вручає премію імені першого голови СКР, русинського драматурга Словакії Василя Турока Гетеша. В рамках СКР 2 роки тому на Снінських Рибниках у Вариші Снина, Пряшовський самоврядний край, був зачатий русинський літній табор, де почували діти віком від 7 до 14 років із Словацької Республіки, Мадярщини і України. Що се тикає співпраці між окремими русинськими організаціями поза рамками СКР, то найтіснішою, найактивнішою, вона є між названими ВОШЕ, КОПР і РОС. Ці дві організації на основі письмового договору співпрацюють близько 10 років. ФУР, продовжуючи термін договору про співпрацю. Договор про співпрацю предвидить взаємини в рамках культурно-спортивного розвитку з оточенням
культурного наслідства цілком. Пункт 2.2а. Важным є такої розвою туризму, пункт 2.2б і ще 7 напрямків, прописаних пунктами договору. Зазначимо, що РОС кожен рік проводить більше 10 фольклорних фестивалів. Межі наймасштабнішими різняться співом Роду, Духновича в Пряшу, свято Духновича і Павловича в селі Біловежа, округ Бердийов, свято культури і спорту в Меджелапорцях, Дні сел Тополя і вулиць в окрузі Снина, День села Кам'йонка в окрузі Стара Любовня і другі. На всіх святах учасниками суть фольклорно-музичні рокаші із Закарпаття, котрі представляють Копр і общество імені Олександра Духновича. В рамках договору про співпрацю Копр і РОС проводяться також як і спортивні турніри, як на українському, так і на словацькому боці. Це дуже допомагає в розвої комунікації між російською молодіжю двох сусідніх держав. В літі 2018 року за сприяння голови РОС Мартіна Караша в Криниці, Польща, був проведений міжнародний малярський пленер. В пленері участвували русино-майстри пензлика словацького і українського боку. Копр і общество імені Олександра Духновича проводило фуртошні фестивалі «Червена ружа Трояка» в Мукачеві-Виноградові, в рамках котрих проходили міжнародні научні конференції. Общество імені Олександра Духновича недавно, 22 новембра 2019 року, організувало чухрановські читання, приурочені 65-ї річниці з дня рождення російського писателя Михаїла Чухрана. А також 23 новембра за участю голови члену Російського культурологічного клубу пройшла научна конференція, приурочена 265-м роковинам першого пряшівського єпископа Григорія Тарковича. За відсутності державного фінансування більше масштабних їзд провести тяжко, а й все вдається дякуючи ентузіазму і фотошної роботі російських активістів Закарпаття. У своєму шорі закарпатські русинські організації також тісно співпрацюють з Інститутом русинського язика і культури Пряшівського університету. Так, Копр фурт робить над звіданням залучення випускників із Закарпатської області на спеціальність русинський язик і література, що акредитована в рамках функціонування Інституту русинського язика і культури. Члени Копр і общества імені Олександра Духновича участвують в конференціях, які проводить інститут, долучаються до русинської школи, яка функує на базі інституту і мала вже 10 випусків. Крім вже названих організацій, функує також співпраця між другими українськими і словацькими суспільними організаціями русинської етнічної громади. До приміра, так званий округлий стол, який включає в себе декілька російських організацій Словакії, співпрацює з обласною спілкою суспільних організацій Народна Рада Русинів Закарпаття, голова Євген Жупан. Дашто майскоро общество імені Олександра Духновича під керівництвом прощеного Михаїла Алмашія співпрацювало із обществом Олександра Духновича в Пряшеві. Єдночас співпраця була не системною, вона не мала офіційного характеру і не підтверджена письмовим договором. Сподіваємося, що у будущому співпраця між українськими і словацькими суспільними організаціями русинів буде розширюватися і направлятися цивілізованою руслом. Наперед маємо на позорі організаційно-юридичний супровод взаємодії між русинськими національно-культурними обществами двох держав. Важним моментом є проведення в'єдно научно-практичних конференцій, семінарів, воркшопу із залученням учених русиністів із Словакії. Про Закарпаття Сефест повілбом дома важна справа. Вже пройдешнього літа в рамках СКР планується проведення русинського дітського табору на території Закарпаття, нашого краю. Маємо надію, що ця співпраця буде розвиватися, охоплюючи все більше галузю русинського культурологічного наслідства. Ну, десь так.